Гіацинти, конвалії, фіалки або азалії. Цими живими букетами можна приємно здивувати дружину, сестру чи маму. Щоб через тиждень після свята не викидати красу на смітник, підтримують весняну атмосферу рослини у горщиках. Саме тому багато чоловіків дарують представницям прекрасної статі незрізані квіти, а вазони. Я люблю дарувати квіти в горщику мамі, вони довго цвітуть. Я недавно подарував азалію, вона дуже квітуча, дуже така пишна, красива квітка. На 8 березня я дружині дарую квіти в горщичку, тому що, це, по-перше, вона любить живі квіти, і потім вони довго стоять, а потім ще їх пересаджує, і вони потім на вулиці ще ростуть. На 8 березня дарую бабусі орхідею, вона дуже полюбляє ці квіти, постійно за ними доглядає. Ходить щасливо завжди. Головна особливість квітів у горщиках – практичність. Тішити око вони можуть до 2 місяців, а деякі, наприклад, бегонія – і до півроку. Однак, щоб рослини цвіли довго, їм потрібен спеціальний догляд. Кожна рослина потребує різну кількість поливу. Це потрібно при покупці узгоджувати і запитувати. Рослини більш цвітущі, вони потребують більший полив. Так само бегонію, цикламен бажано поливати під низ, під горщик, тому що якщо лити під самий корінець, може перегнити коріння, так як там може бути застій води. Щоб не нашкодити рослині, краще наливати воду у блюдечко. Тоді квітка сама обиратиме потрібну кількість вологи. Другий важливий елемент – освітлення. Темні приміщення, не всі рослини там виживають, так як дуже мало освітлення. Їх краще тримати на підвіконні або біля вікон. Не бажано, щоб рослина була на протязі, тому що через протяги може осипатися або скинути суцвіття своє. Рости та цвісти квіти стимулює підживлення. Піддобрювати вазон слід один раз на місяць. Через 30 днів після покупки красу можна пересаджувати. Це варто робити обережно, кажуть експерти. Коли рослина переставляється, для неї це стрес і дискомфорт, тому їй потрібно звикнути до освітлення, до приміщення. Тоді можна пересадити. Майже всі цвітущі рослини можна пересаджувати в більші горщики, але є такі рослини, наприклад, як зим'я кулькас, то його бажано не пересаджувати, тому що він навпаки, щоб ріс, він любить, щоб тісно було йому його коріння. Квіти на підвіконні – не лише практичний подарунок, але й бюджетний. Наприклад, гіацинт можна придбати всього за 35 гривень. До слова, деякі квіти не тільки красиві, але й їстівні. Фіалки, лаванду, хризантеми можна використовувати як для прикраси страв, так і для надання кулінарним шедеврам нових вишуканих смаків.